8 в Україні. Це новини на Інтері. Наша інформаційна команда стежить за подіями і далі розкажемо про найголовніше. Двоє бійців ЗСУ загинули, один важко поранений минулої доби на Донбасі. Бойовики майже два десятки разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Околиці Авдіївки та Луганську обстрілювали з мінометів великих калібрів, що заборонено Мінськими угодами. Поблизу Богданівки російські найманці атакували з БМП. Біля Пісків працював ворожий снайпер. На інших напрямках супротивник застосовував стрілецьку зброю та гранатомети різних систем. Вони іноді прострілюють, ми відкриваємо вогонь, ну, є по необхідності. Якщо відчуваємо велику загрозу, доповідь нам дозволяють, або, ну, говорять, чекати. На хабарі в 90 тисяч доларів погорів очільник Миколаївського автодору. Андрія Максименка детективи НАБУ затримали напередодні біля одного з одеських готелів у момент, коли йому передавали гроші. За них чиновник мав посприяти у підписанні контракту на ремонт доріг. Наразі посадовця вже звільнили, вирішують питання про вручення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Пожежа за 30 кілометрів від Чорнобиля. Неподалік села Нові Соколи на Київщині палають гектари лісу. Спочатку зайнялась суха лісова підстилка, а потім через сильний вітер загорілися дерева. За даними ДСНС, вогонь охопив 11 гектарів. Полум'я гасять понад півсотні пожежників, залучили 10 одиниць техніки і авіацію. Жертв і постраждалих немає. І боротьбу з паліями трави оголосили в Чернівцях. Інспектори з благоустрою та рятувальники вирушили в рейд, озброївшись квадрокоптером. Як каратимуть порушників, дізнавалась Ольга Паламарюк. Приватний сектор на околицях Чернівців. Місцеві жителі з цікавістю оглядають незнайомців. Інспектори служби з благоустрою розпочинають звідси свій рейд. Зразу по квадрату у нас видно, де є задимлення. І біля цього задимлення ми можемо позвонити тепер інспектору в заданий квадрат, і він виїжджає на автомобіль. Це далеко звідси? Це недалеко звідси, виходить півтора кілометра звідси. У рейд захопили квадрокоптер, щоб побачити займання згори. Вже за лічені хвилини помічають задимлення. Вирушають на місце. Ви знімайте, Боже, ви знімаєте. Налякана господиня виправдовується. Хотіла лише спалити сухий бур'ян на городі. Альпатри є, вон там на зупинці. Правильно, що я буду листочки, суху траву нести туди, жіночку. Ну що таке дівчинка говорить? Та інспектори невблаганні. Кажуть, нерідко такі невинні підпали стають причиною масштабних пожеж. В Чернівецькій області в нас одна літня людина спалювала суху рослинність і внаслідок власної необережності, тобто, на жаль, вона загинула. На порушницю складають протокол, вказують її прізвище, ім'я, вік та адресу, де зафіксований підпал. Після того, як складається протокол, людину запрошується на адмінкомісію. Ну, коли вона підходить на адмінкомісія вирішує, ну, якщо це штраф, то суму штрафу. За спалювання листя чи сухотрав'я доведеться сплатити від 340 до 1700 гривень. Однак штрафи лякають не всіх, кажуть в інспекції з благоустрою. Якщо взяти 2016 рік, весна і осінь, то було складено протоколів порядка до 500. В 2019 році, починаючи з весни і зараз вересень місяць, складено 7 протоколів по спалюванню. І ще зауважу, в основному це люди пенсійного віку, після 50-60 років, не дивляться телевізори, зайняті тільки городами. Інспектори додають, штрафи – це ніщо порівняно з тим, якої шкоди завдають такі підпали здоров'ю та довкіллю. Тліле листя виділяє чадний газ, який може спричинити невиліковні захворювання. Тож радять непотріб не спалювати, а закопувати або ж удобрювати ґрунт. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. В Ужгороді протестують лікарі. Вони стверджують, що мер міста блокує роботу пологового будинку. Керівник закладу навіть звернулася до суду. Чому, знає Мар'яна Мартин. Ужгородська міська рада. Щонайменше 50 медиків вийшли на мітинг. Білі халати вимагають зустрічі з мером. У червні в Пологовому провели конкурс на посаду директора. Із трьох кандидатів колектив обрав Вікторію Пантьо. У неї майже 30-річний досвід роботи в лікарні. Та контракт із переможницею мерія не підписує. Чому наш мер не виконує те, що він має виконувати? Як можна ігнорувати, якщо відбувався на законних підставах конкурс, і не підписати його в зазначений термін?
Як можна призначати слідуючий конкурс? Попри рішення медколективу, на черговій сесії міськради постановили шукати нового очільника для лікарні. Та знову оголосили конкурс на посаду директора. Внесли власну поправку. Була одна з кандидатур прийнята до розгляду як учасник конкурсу, але в неї по кваліфікаційних вимогах не було 5 років терміну перебування на керівній посаді. Це було підставою відмови для заключення угоди. Медики кажуть, попередній конкурс відбувся прозоро, тож рішення мера – це спроба поставити на місце керівника пологового будинку свою людину. Напевно, не той кандидат виграв, який потрібен. Конкурс відбувся, переможець визначений. Переможниця конкурсу вже звернулася до суду. Без керівника заклад не може нормально функціонувати. Оскільки немає керівника в закладі, не змінений штатний розпис. Відповідно, незмінений штатний розпис, немає посадових інструкцій. Непроходження акредитації на протязі 2 місяців нам загрожує закриттям з боку міністерства. Працівники пологового сподіваються на справедливе рішення суду, а до того часу обіцяють збиратися на мітинги знову. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. «Нафтогаз України» накопичив у підземних сховищах понад 19 мільярдів кубів газу. Про це повідомив прем'єр Олексій Гончарук після засідання Кабміну. За його словами, запаси блакитного палива потрібні Україні, щоб пройти зиму і упевнено почуватися на переговорах із Росією. Нагадаю, чинний контракт між «Нафтогазом» і «Газпромом» завершується 31 грудня, тому вже 1 січня сторони мають укласти нову угоду. Перший раунд газових перемов відбудеться 19 вересня. Україна для того, щоб мати впевнені позиції і щоб не стати жертвою тиску в переговорах, вона просто, тобто ми з вами, якби наповнили свої систему, буду казати так, тому що не лише про сховище мова, ми наповнили, підготували систему таким чином, щоб бути мінімально вразливими до будь-яких спроб натиснути під час переговорів. В американському штаті Огайо впав вантажний літак. На обловку було 2 людей, вони загинули. Літак ішов на посадку, але раптом втратив висоту та врізався в стоянку для вантажівок неподалік аеропорту. Він протаранив кілька ваговозів, спалахнула пожежа. Чому сталася катастрофа, невідомо. Ізраїль завдав ударів по військових об'єктах палестинського руху «Хамас» у Газі. Це відповідь на вчорашні обстріли ізраїльської території. Чи є потерпілі, не повідомляють. Протистояння між бойовиками «Хамасу» та ізраїльською армією тривають вже 3-й день. Раніше прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що анексує Йорданську долину, якщо переможе на парламентських виборах 17 вересня. Науковці з Сінгапуру винайшли людиноподібного робота, який відтворює рухи і міміку співрозмовника. Та чи замінить живе спілкування? Дізнаємося з сюжету. Yes. Якщо близької людини немає поруч, її замінить робот. До того ж, відстань не має значення. Такого андроїда на ім'я Едгар винайшли науковці із Сінгапуру, а за сумісництвом – чоловік і дружина. Над дивом техніки працювали 6 років. Особливість нашого комунікаційного девайсу в тому, що він може передавати не лише голос і відеозображення, а й жести. Працює робот як вдосконалений скайп. Програма фіксує рухи людини за допомогою камери, датчиків і сенсорів. Потім передає інформацію машині, а та наживо відтворює жести і навіть міміку співрозмовника. Поки що рухи Едгара скуті й повільні, але розробники не покладають рук. Хочуть навчити робота виконувати й складніші завдання. Якщо, наприклад, ваша дитина поїхала за кордон і сумує за домашніми пиріжками, Едгар може стати у пригоді. Вам потрібно увійти в програму і зв'язатися з роботом, якого ваш син чи донька прихопили із собою. Машина повторюватиме всі дії за вами і нагодує ваше чадо. А от молодший брат цього робота, Едгар II, має іншу місію. Яка твоя улюблена пісня? Цей пристрій вміє розважити розмовою. Ніколи не думала, що колись говоритиму з роботом. Ми досить довго теревенили про музичні вподобання. Навіть не уявляла, що він так багато знає.
Едгар II обладнаний технологією розпізнавання облич та голосу. Знає певний набір стандартних фраз для першої розмови, а якщо йому поставити запитання, шукатиме відповідь і у своїй базі, і в інтернеті. Завдяки таким умінням робот користується популярністю. Його часто запрошують на виставки презентувати товари. І навіть пропонували роботу екскурсовода в музеї. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Більше інформації буде вже о 9:00. Дочекайтеся.